Фух, як холодно, йомо, 19 число вже десь. Короче, дощ іде вранці. Вчора йшов дощ, вранці була така сама погода, потім сонце було, жара як літом, потім опять дощ, опять сонце, опять дощ. І ми виїхали все-таки вчора вечір. Побачимо, чи сьогодні зможемо виїхати. Все-таки пішов дощ знов. Ну, може, ще ввечері. Вийшло сонце, все майже висохло, але знову підходить хмара. Знову пішов дощ, люди ховаються під деревами. Не дивлюсь кіно. Краще тут це я. Прийтись рішив. Щас прийду. Ну, такий, коротше, вийшов. Постригся, короче. Дождь пошел в 6 часов вечера. Уже шестой раз. Так что сегодня не копаем. Давай, Мелы. Как в первой серии с Зелюхой. Живый? Ё-моё, Мелы, как ты так гонишь? Ну давай. Нічого, все добре, да? Мило понесло переднє на повороті. О! Давай! Ху! Тепер моя очередь, тільки на підвесі з спущеними колесами. Це дуже важко. Каже, Міша пробує по рейсову. Нова техніка. Ого. Чуть-чуть. Краска не вилітати вверх, коли приземляється при ударі, підв'язка срібати, все скорість теряється. А треба в длину, прям на скорості, по рейсу. Диха. Так, да, дихати. Хе-хе-хе. Рулить на трейли на подвесі пробують, да? Ну. Надо. Просто сил не було, я пробився. І зараз клеїмося з Мелою. Я обіцяв Мелою поставити піцу, якщо зроблю Мелою. Я не зробив, але зато ми знайшли 50 гривень, і ми їдемо зараз на піцу гавати. Потім поїмо і будемо копати трейл, або ще щось поснімаємо. Все, поїмо куди? В Сицилію. Да. Погнали. Так, да, коротше, ми приїхали в Сицилію. Тяло, що у нас у городі знаходиться в 2 минутах друг від друга. 2 минути до подкачки, заклейки, Веломагаза, 2 минути до піцерії, 2 минути до спота, 2 минути до трейлу. Це наш стол, я так зрозумів, так? Да? Так, тусуємо десь тут, можна далі. От нам принесли піцу, коротше, сицилійську. Офігенно, з обичним сиром, ще з пармезаном, коротше, шпінатом. Тонко, з печі, коротше, як треба. І все на все 45 гривень. Це 100 рублей. 100 рублей за італійську полкілограмову піцу. Я за 260 їв якусь тупо пирог в Росії. За 260. Прикалуєш? Пирог. І салаттяга. Дякую. Ох, салат такий. Такий салат, не знаю, 500 рублей нафіг треба отвалити в ресторані, щоб в Росії бахавити. З фети, коротше, з ізюмом, з виноградом, з конжутом, з бальзамічним оцетом. Там ще щось там є. Горіхи є.
короче, ще з таким скліпчиком, типу м'яким, теплим, з печі. Короче, салат 30 гривень, це 70 рублей. В ресторані. В ресторані салат 70 рублей. А я якусь фастфуд хав, якусь бичу їду, тратив по 300 рублей в Росії. А тут 70 рублей і піца 100 рублей, велика, вкусна. От така їда у нас в ресторанах в Україні. Як піца ти? Офігенно, да? Блін, яка ж вона. А, да, якісь три. Ну, вкусно. Ти вкус капець вообще. Блін, божественна просто піца. Короче, ми брали за 500 рублей з бандероні, то вона була хуже, ніж ця, набагато. 500 рублей піца? Ну така галіма, як в нас в Сієсті, короче. А за 260 ку, як в Сієсті брали, реально копіям. Ну тут реально мені більше начинки, ніж тіста. Угу. Так і має бути. А тіст таке вкусно, да? Ага. Нажерся капець, як свинюка. Одна піца на двох, з цим великим салатом. Я вже не можу доїсти. Ще мій кусок піци. І ще заказав чизкейк. Чизкейк 30 рублей. Яка піцерія. Гривень. Рублей? 13 гривень. 100 грам, да. Що ти думав? От так все просто. Це Україна, ровно, чувак, ровно. Цены капец. Кто это приехал? Привет. Вы тут чаймо. Уже обидать. Доедаем. Читак. Что? Что? За что стики 118? Мы топинг дали вишники и не замолял, кстати. Это за 5 гривен. Вишники. Я его не заказывал, можу сказать сейчас. Нифига. Ну, все нормально. Сок великий, чувак. Салат, пицца. Сырник. 14 гривень чизкейк. 14 гривень, це копійки. Візьми вилки, попробуй чизкейк. От, чисто вилки. Попробуй, ти хочеш. Він такий теплий, вкусний, попробуй. Ні. Та попробуй. Як, з вишенькою? Ну так, да, звичайно можеш взяти. Так? Скажеш, так, да, бери. Скажеш, як тобі. Он знімає, я забираю. Ой, блін. Блін. Не забрала. Давай вже, мелий, то 140 секунд уже йде, мелий, давай. Ти вже не можеш взяти. Бери вже руками, я зараз прийде. Тяговий? Теплий, да, вообще вкусний, підігрітий, такий, ооо, все, це мені. Але класний, да? 14 гривень, чувак. Я в чайці брав пирожне, просто на розвес. 24-20... 250 рублей, короче. Або... В баксах, давай скажемо, скільки це. 4,5 долара. За італійську піцу велику, за великий салат, за чизкейк з цим, бля. Ти по конверту, зверяння. І два сока. Ти завжди переводиш по конверту. Ні, бо реально, якщо на доларах... Чувак, 4,5 бакса, це кусочок піци я взяв. Один кусочок, коли був в барсі. То це нормально. А це взагалі, тупо двоє. Як завжди. Скейтпарк, бля! На трейли! Пацани, на трейли! Привіт, братан. Що, довго тут стоїш? Понятно, короче. Там Андрюха поїхав. Приїхали, хтось, бля, ступеньки на приземці вкопався, бля. Щас би при мені получив би таких лящей, піду. Ти чо на? Ступеньки мені тут робиш, бля. Вже колію в виліті зробили недороблено. Ми думали, він подсохне, коротше, такий широкий вийшов. Був такий, типу, а вже такий от. Є. О! Зараз будуть подаватися трампліни. Кльово, відро я набагав. 7,5 літрів, більше. Треба було на 10, а вони не йшов 10. Щас поліємо, скільки стоїть? Давай, зразу я наберу. 54. 54? Так. Да. Скільки? 50. Давай, поливай, поливай. Що-небудь, ох, ти чо? Все поливай, все рівняється. Я знаю, виліт, виліт. Блін, нічого собі. Там, де криво, там і має поливати. Зверху став би вже. Але вже поливає, класно. Оце уровень, мужик нам проспонсировав. Бодя поливає ці всі виліти. Покоцані. Ми їх зробимо. Красиво.
Верді пластмаса. У мене ти така. Верді пластмаса. Тягнуча, тягнуча. Давай, лий. Його і лучше не бить. Ти надріщив, бля. Відхиляється назад. Коли ти завершуєш рух по траєкторії виліта, тоді приносиш масу тіла вперед. Да, йду. 5 секунд 15. И приземлю. Короче, зробили ми виліт. Отакий красивий, тут порівняли, типу. Тут порівняли. Це все, що ми зробили, контрклон не копали. Бо сил взагалі нема. Так, вичистили. Все давай, покажи, що. Це клоунські навики. Циркові, точніше. Сорян. Все, короче, тут виліт такий широкий тяг. Дівки. Кс-кс-кс. Дивись. І вона мене питає, типу, в польському, типу, кафе. Як буде, типу, прибори по-польськи? Я кажу, прибори. Вона каже до офіціантки, дайте прибори, блядь, тому і ми ржем падаємо всі, тупо. Як то, не розміши чого? Коротше, от широкий... Лися прислама? Виліт. Та Лися прислухай стілка, блядь. О! Це нормально, якщо Лися пристілка, не Рома. Коротше, те, що ми сьогодні зробили, от порозчищали все, позалізали, подлили. Я впав отсюди, звідси сьогодні, жорстко. Бодя теж звідси майже впав, Андрій впав звідси. На нижній зайшов тільки що. Я один не падавший. Да. Всі попадали, бо дуже мокро, коли поливаєш, ми учимося поки що поливати і не падати. Заходить вниз. У нас просто перший досвід, щоб з поливанням. Коротше, дуже важко, дуже втомився сьогодні, як ніколи. Ми вже професіонали. Бо ще катався і потім копати. Спотів, капець, жара сьогодні, вже літо. І от радіус тільки що вивів, тільки по центру поки що. Респект, Андрюхе. Андрюх. Респект Андрюхі, Боді і Мели за те, що прийшли. І Мели за те, що прийшли. Ми тільки в четверо копали сьогодні. Там Боді катається, і Саня. А, там багато хто катається, я жуліки. Я скажу, що вони підари, але вони підари. Правильно. Вони катаються, бо сьогодні нема контесту на Голіні, ММДМС. То сьогодні вже ми копаємо четвером. Бля, як сказати по-українськи? Четверо, да? Правильно. Ми копаємо четверо. І, коротше, хотіли сьогодні покататися. Я хотів на подвесі і спитати трейли, бо мені потрібно розкатуватися в Воскресенськ, Москву, Бендероні. І хотів пробувати на подвесі, але ми сьогодні все полили, вилазили. І так що сьогодні не вийде. Ладно, до завтра. Завтра покатаємося, буде відео катательне. Піс! Ми мали йти додому, але я вирішив щось зробити спальню. Повзти тут на колінах, ввечері, вночі втомлений. Для того, щоб завтра школьники наші прийшли і поламали. Ті, хто не копає, теж. Коротше, от сир, сирна запіканка в супермаркеті. 18.40, сирна. Вона взагалі не солодка. Не солодка, ще й не вкусна, да? А чизкейк в ресторані 14 гривень. От що я люблю питатися десь в кафешках, а в ресторанах. І в кафешках, так. Да. Бо в супермаркетах дуже дорого питатися реально. Йогурт 10 гривень і снігерс. Вийшло 42 гривні за все. А я сьогодні так пожрав пів піцца, салатик, сок. За такі самі деньги. Вонюча, ну. Фу, бля. Що ти фотографуєш? Що ти фотографуєш? Дай мені сигарету. Сигарета? Сигарета там, вдруга є. Добре, дай мені поїдеш. Поїдеш? Ні, я не поїду, я так що поїду. Ні, не поїду. Добре, добре. Попадеш ще? Я не поїду, я буду так. Ну.
Ай!